Доброго дня. Представляю вам звіт Департаменту міжнародного співробітництва та маркетингу Одеської міської ради за 2020 рік. Департамент міжнародного співробітництва створений відповідно до рішення Одеської міської ради від 24.04.2019 року для реалізації напрямків репрезентації міської ради та її виконавчих органів у відносинах з муніципалітетами поріднених міст, дипломатичними місіями іноземних держав в Україні та дипломатичними місіями України за кордоном, міжнародними організаціями. Крім того, до напрямків діяльності департаменту відноситься підтримання позитивного міжнародного іміджу нашого міста і сприяння його зростанню в рамках компетенції з дотриманням державної політики у сфері зовнішніх відносин. По-перше, слід підкреслити, що місто Одеса займає одне із провідних місць в Україні за своїм культурним та туристичним потенціалом та є відкритим для активної співпраці з іноземними партнерами. Одеська міська влада докладає усіх зусиль до розширення міжнародних зв'язків та підтримки іміджу Одеси як надійного ділового партнера, а також Українського центру культури, освіти і туризму. З метою поглиблення міжміської кооперації Одеської міської ради підтримуються контакти з більш ніж 30 порідними містами, у співпраці з якими реалізується низка культурних та соціально значущих проєктів. У 2020 році через стрімке поширення коронавірусу реалізацію більшості масштабних проєктів було перенесено на наступні роки. Але загальна санепідеміологічна ситуація змусила нас переглянути звичну кооперацію з іноземними партнерами, та більшість заходів ми проводили в онлайн-режимі. За сприяння Департаменту міжнародного співробітництва та маркетингу ведуться роботи з реалізації благоустрою зелених зон в стилях поріднених міст і країн, в яких вони розташовані. У 2020 році Грецький парк отримав відзнаку у категорії «Ревіталізація зеленої зони» у престижному будівельному європейському конкурсі. Департаментом продовжується робота з реалізації проєктів благоустрою, і прикладом є сквер Мергенсбург в межах вулиць Старопорта Франків, Пішонівської та Мечникова, концепція якого розроблена у тісній кооперації з відповідним містом побратимом Одеси Регенсбург. Наразі ведуться робочі перемовини щодо подальших кроків реалізації, розробляється схема освітлення, водопостачання. Замовником з розробки проєктно-кошторисної документації є управління капітального будівництва Одеської міської ради. Департаменту міжнародного співробітництва спільно з посольством держави Ізраїль в Україні відпрацьовується проєкт увіковічення пам'яті єврейського письменника, публіциста і діяча Жаботинського шляхом відновлення пам'ятної дошки горельєфу імені Жаботинського за адресою вулиця Єврейська, 1. Вже виготовлений за сприяння інституту і при підтримці Інституту Жаботинського, і ми вже плануємо в 2021 році встановлення і відкриття даного арт-об'єкту. Також у 2020 році за сприяння директора Центру ліберальної сучасності пані Марії Луїзи Бек, Федеративна Республіка Німеччина, відбулося обговорення питань, які передують початку реалізації проєкту з реконструкцією пам'ятного знаку жертвам трагедії 41-го року. Це благоустрою території біля пам'ятного знаку під час окупації в жовтні 41-го року, колишні артилерійські склади. Проєкт має повну підтримку з боку канцелярії Федерального канцлера Німеччини, Міністерства закордонних справ та президента Федеративної Республіки Німеччина. Німецька сторона запропонувала фінансувати згаданий проєкт. Також налагоджений діалог з містом-побратимом Геної, Італійська Республіка, в галузі освіти, культури та туризму, розвитку інфраструктури та економічних відносин, а також збереження культурної спадщини та реставрації архітектурних пам'яток. Зокрема, ведуться роботи щодо благоустрою в Одесі зеленої зони на честь даного міста-побратима. Один із варіантів благоустрою зеленої зони на перетині Італійського бульвару з Гімназійною вулицею. З боку комунального підприємства «Міст Зелентрест» отримано візуалізацію, і ми вже направили до муніципалітету та до італійських експертів щодо узгодження та подальшої нашої співпраці. Слід звернути увагу на активно зростаючу зацікавленість Одесою з боку міжнародної спільноти. Підтвердженням цього є розширення географії наших партнерів. Враховуючи загальну підситуацію в світі, реалізація
обміну там досвідом і проєктів продовжується. Ми слід зауважити, що розбудова такого співробітництва з країнами Європи і Африки є важливим напрямом зовнішньої політики України. Це обумовлюється як політичними, так і економічними інтересами. Ми заплановані уже в 2019-му посол України в Азербайджанській республіці і посол Азербайджанської республіки в Україні підписали протокол про наміри розпочати співробітництвами Одеси і Генжі у різних сферах. В 2021 році встановлені партнерські відносини з містом Момбасою. Також планується скріпити партнерські відносини з містом Батумі. Продовжується реалізація проєкту передання порідненим містам туристичного символу Одеси «Якір серця». Перші екземпляри арт-об'єкту відкриті у таких поріднених містах, як Ларнака, Марсель. В червні 2019 року на міській набережній в Ларнаці урочиста церемонія. Другим містом, як я вже зазначила, було місто побратим Марсель. І відкриття третього якоря планується у місті побратимі Регенсбург. Скульптура вже передана німецькій стороні. Місце встановлення – це поруч з музеєм Дунайського судноплавства. І церемонія відкриття вже запланована в рамках святкування Всесвітнього дня ЮНЕСКО у червні 2021 року. Також передання туристичного символу заплановано в таких поріднених містах, як Генуя, Маракеш, Хайфа, Пірей, Стамбул. Реалізація такого проєкту свідчить про високу зацікавленість до культури Одеси з боку поріднених міст, а також сприяє підвищенню рівня інформованості іноземних партнерів про туристичний, культурний та економічний потенціал міста. В рамках поглиблення міжміської кооперації з порідненими містами в жовтні 2020 року в місті побратимі Лодзю проходив 6-й форум поріднених міст, в якому взяли представники Одеської міської ради. Форум присвячений темі зміни підходів до розвитку міст у напрямку Smart City – розумне місто і переходу від індустріального міста до сучасної інноваційної метрополії. Польські колеги презентували представникам Одеської міської ради свій варіант ревіталізації міського транспорту. Крім того, в рамках форуму розглянути питання екології, проєктування міст і переходу на екологічно чистий громадський транспорт у Лодзі. Також спільно з Департаментом культури і туризму ведуться роботи щодо здійснення обміну досвідом між бібліотеками за сприяння муніципалітету Марселя та амбасадора міста у Французькій республіці. В рамках співробітництва з містом-партнером Маракеш запланована реалізація проєктів у сферах обміну студентами та культурних заходах. Крім того, протягом звітнього періоду за сприяння Департаменту міжнародного співробітництва та маркетингу спільно з Департаментом культури та туризму було проведено фам-промотури для туристичних компаній різних країн світу. Прикладом є місто Момбаса. У березні Департаменту міжнародного співробітництва було організовано фам-тур для одеських туроператорів до міста Одеси. І в жовтні вже відбувся ознайомчий тур для делегації міста Момбасу, під час якого гості відвідали визначні пам'ятки нашого міста. Також в рамках співробітництва з містом-партнером Момбаса запланована реалізація проєктів з питань обміну досвідом у сфері освіти та охорони здоров'я. Через стрімке розповсюдження COVID-19 та введення карантинних обмежень були проведені заходи онлайн. В зв'язку з цим були проведені онлайн щодо святкування ювілеїв. Прикладом є місто Регенсбург, Федеративна Республіка Німеччина і Йокогама. Були розроблені макети зображень, які відображають культуру та традиції кожного з вищезазначених поріднених міст та розміщена у соціальних мережах з описом історії відносин між Одесою та відповідним містом-побратимом. Дані макети були розміщені як соціальна реклама на бордах і сітілайтах міста. В свою чергу муніципалітетом міста Йокогами за сприяння посольства України в Японії провелась онлайн-виставка, присвячена ювілею поріднених міст. Крім того, муніципалітет Йокогами розмістив презентаційні матеріали про Одесу в засобах масової інформації та на офіційному сайті муніципалітету Йокогами.
Ми ведемо достатньо таку промоційну кампанію міста і висвітлюємо наші дружні зв'язки з порідненими містами. І для ознайомлення жителів нашого міста з культурою країн саме поріднених міст, нам би було зібрано інформації там про особливості, про традиції новорічних свят в різних країнах, з описом традиційних святкових страв, з тематичним фото-відеоматеріалами. І ми відтворили такий гайд новорічних свят в поріднених містах. Також хочу зазначити, що таке особливе місто – це наша робота в гуманітарній сфері. Ми неодноразово залучаємо дипломатичний корпус, акредитований в Одесі, до участі у відзначенні Дня захисту дітей, Міжнародний день людей з інвалідністю. Прикладом є середня школа номер 75 першого-другого ступеню. Дипломатами за нашим сприянням надається посильна допомога для забезпечення комфортного та продуктивного учбового процесу. Також слід зазначити, що в 2020 році у якості гуманітарної допомоги було отримано медичні маски від нашого порідненого міста Німбо, Китайська Народна Республіка, а також Асоціацію китайських бізнесменів було придбано та передано маски для розподілу між міськими лікарнями. Тому ми дякуємо і нашим дипломатам, і нашим іноземним партнерам для того, що допомогли в такий складний час. Слід підкреслити також взаємодію з дипломатичними установами в цілому в Одесі і в Україні акредитованих. Наше місто посідає друге місце після столиці держави за кількістю дипломатичних установ. І це свідчить про високий статус Одеси та визнання з боку міжнародного співтовариства. В Одесі налічується більш 25 дипломатичних місць, включно з представництвом МЗС та багато культурних центрів. Крім того, за результатами проведення дипломатичного різдвяного ярмарку щорічно представниками дипломатичного корпусу, акредитованого в Одесі, забезпечується придбання медичного обладнання для медичних закладів Одеси. Так, на початку 2020 року, за результатами 9-го дипломатичного різдвяного ярмарку, було придбано та передано медичне обладнання Одеській міській інфекційній лікарні. За результатами таких заходів, за 9 років вже для одеських лікарень було придбано обладнання на суму біля 2 мільйонів гривень. Додатково хочу приділити увагу декілька хвилин культурним подіям, які ми організовуємо спільно з дипломатичним корпусом. І незважаючи на карантинні обмеження, в минулому році на День Європи ми провели такі заходи, теж онлайн-заходи з метою популяризації європейських цінностей. Для того, щоб привернути увагу до нашої співпраці, були організовані відеопривітання від представників дипломатичного корпусу, акредитованого в Одесі, а також гайд національної кухні країн, представниками яких є дипломати. Хочу окремо буквально декілька слів з приводу Дня міста. Кожен рік приїжджають делегації з наших поріднених міст, але з карантинними обмеженнями не всі змогли відвідати Одесу. Більшість одеситів поздоровили з Днем міста в онлайн-режимі і надіслали нам свої відеопривітання. Це були мери наших поріднених міст. Але завітали і привітали Одесу представники дипломатичного корпусу, акредитованого в Україні. Що стосується проведення протокольних зустрічей, то у нас в 2020 році проведено ряд зустрічей з іноземними партнерами. Це були країни як і Азії, Європи, Африки. Це такі країни, як і Королівство Швеція, Грецька Республіка, Федеративна Республіка Німеччина, Республіка Польща, Республіка Болгарія, Хорватія, Федеративна Республіка Бразилія, Королівство Бельгія, Грузія. Також слід відмітити, що департаментом надається сприяння в організації роботи щодо залучення інвестицій в економіку міста та впровадження сучасних технологій в Одесі. В 2020 році Одеська міська рада прийняла рішення щодо схвалення концепції створення та функціонування зони пріоритетного розвитку на полях фільтрації в Одесі.
З метою реалізації та розробку проєкту даної концепції нами було надання сприяння в ознайомленні досвідом низки поріднених міст в створенні та функціонуванні вільних економічних зон. Це і Німбо, Китайська Народна Республіка, Клайпеда, Лістовська Республіка, Констанція, Румунія, і вже в 21-му році Гданськ поділився досвідом в сфері розвитку з вільно-економічних зон. Слід звернути увагу, що відповідно до рішення Одеської міської ради започаткована робота з визначення амбасадорів нашого міста. Амбасадор міста Одеси – це людина, яка сприяє розвитку інформаційного, економічного та культурного співробітництва, тим самим формуючи і підвищуючи імідж і престиж міста на міжнародній арені. У 2020 році комісію вже призначено амбасадор у Французькій Республіці, в Республіці Польща, в Королівстві Марокко та в Італії. Республіці. Завдяки сприянню наших амбасадорів ми вже розпочали прикладом є Генуя, наприклад, викладати предмет під назвою «Історія архітектури історичних будівель міста Одеси» з італійськими експертами в Генуєзькому університеті. Також ми з Генуєю співпрацюємо і на даний час реалізовується проєкт по передачі туристичного символу «Якір серце». Протягом 2020 року Департаментом міжнародного співробітництва та маркетингу велася і продовжується активна робота щодо налагодження співпраці з іноземними партнерами в освітній, соціальній галузі та сфері культури, реалізація яких вже запланована протягом 2021 і 2022 року. Так, прикладом є місто Регенсбург. Відпрацьовується питання проведення конференції в інклюзивній сфері для обміну досвідом спеціалістів. Це вже в квітні 2021 року, і протягом 2020 ми проводили роботи щодо започаткування такої співпраці. Крім того, в нас багато в сфері освіти організовано шкільних та студентських обмінів. У нас є делегація учнів одеських шкіл, приймає німецька сторона, це міні-Регенсбург. Також студентські обміни, у нас започаткована робота, і університет Мечникова з університетом міста Маракеш вже відпрацювали питання щодо обмін студентів. І у нас по кожному місту є такі великі і малі проєкти в сфері освіти, тому ви можете ознайомитись з більш детальним звітом, який буде розміщений на сайті Одеської міської ради. Крім того, нами проводяться багато культурних проєктів. Наприклад, це обмін концертів, проводяться концерти, обмін музикальними школами. Ми спільно з Департаментом культури та туризму відпрацьовуємо це питання. Крім того, місто Регенсбург вже звернулося в 2020 році, і ми плануємо провести такі спеціальні Олімпійські ігри Баварії на відкритому повітрі за сприянням німецької сторони. З метою сприяння і розвитку дружніх відносин, створення сприятливих умов для формування високоморальної, інтелектуально розвиненої, фізично здорової молоді в Україні та Європейському Союзі було підписано меморандум між Молодіжною радою при Одеському міському голові та Молодіжною радою Клайпедського міського муніципалітету. Даний меморандум передбачає інтеграцію молоді до європейської спільноти, а також реалізацію спільних проєктів. І ми продовжуємо таку роботу, і вже місто Регенсбург, Молодіжна рада готова співпрацювати з нашою Молодіжною радою. Крім того, Одеса є членом Асоціації Євроміста, це міжнародна організація, яка допомагає містам країн, що не входять в Європейський Союз, інтегруватися, а також сприяє процесу демократичних перетворень і створення ринкової економіки. Незважаючи на карантинні обмеження, в 2020 році проведено багато онлайн-конференцій, і нашими співробітниками Одеської міської ради не тільки департаменту, але й профільних структурних підрозділів приймали участь в різних онлайн-конференціях. Це і з питань технології, з питань міської мобільності, розвиток транспортної інфраструктури. Це безліч таких онлайн-конференцій, які дуже корисні, і ми змогли прийняти досвід великих таких європейських країн.
Нами, Департаменту міжнародного співробітництва, спільно з грантовим офісом 5Т було започатковано роботу над впровадженням маркетингової стратегії міста з метою формування позитивного іміджу, створення сприятливого клімату для зовнішніх інвесторів та місцевого бізнесу. Протягом онлайн-зустрічі з фахівцями-маркетологами проведена низка робіт для подальшого планування стратегії. Були проведені SWOT-тест-аналізи, визначені і проведені маркетингові дослідження в соціальних мережах, а також сформована позиція щодо подальшої нашої роботи. Нами заплановано сформувати робочу групу. Ми плануємо долучити депутатів Одеської міської ради для того, щоб разом і спільно вже визначати основні напрямки і формувати вже стратегію нашого міста. Крім того, проведена в рамках маркетингу проведена робота спільно з департаментом економічного розвитку зі створення каталогу Made in Odessa. Це перелік компаній, успішних міських наших компаній, які саме знаходяться в цьому каталогу. Цей каталог створено для розповсюдження серед потенційних іноземних партнерів, в тому числі через торгово-промислову палату. Це можливість якісно представляти одеський бізнес на внутрішньому ринку та на світовому ринку. Що стосується бюджету, згідно з бюджетом міста Одеси, фінансування по загальному фонду департаменту складає в сумі 5 мільйонів 107 тисяч 700 гривень. Видатки – це і послуги, підвищення кваліфікації, це і заробітна плата, і предмети, і матеріали. Також нами прийнята програма, але основні заходи програми вже будуть реалізовуватися в 2021 році. Також детальна інформація буде висвітлена на офіційному сайті міської ради. Департамент міжнародного співробітництва та маркетингу є уповноваженим органом, що здійснює координацію діяльності комунальної установи «Грантовий офіс 5Т». Спільно з грантовим офісом протягом 2020 року проведено 5-й міжнародний інвестиційний форум. Крім того, комунальним підприємством грантовий офіс 5Т протягом року велась робота щодо долучення грантових коштів. Прикладом є проєкт впровадження знань та практик щодо циркуляції економіки в країнах басейну Чорного моря. Проєкт складає 105 тисяч євро. Проєкт направлений на впровадження знань та практик з циркулярної економіки, що має на меті попередження утворення відходів та управління ними. Проєкт, срок реалізації 28 місяців. Ми зараз продовжуємо цю роботу, тому це дуже важливий документ, який потрібен Одеської міської ради. І грантовий офіс протягом 2021 року продовжує роботу в даному напрямку. Грантовий офіс завершив також грантовий проєкт «Цифрові культурні маршрути». Це інструмент з розвитку культурного сектору. Підсумком роботи стала розробка туристичної програми «Let's Odessa». Цей проєкт був поданий на конкурсну програму «Культура, туризм, регіони» від Українського культурного фонду. Заявка пройшла технічну та експертну оцінку, і на початку червня вже була підписана грантова угода. Такий додаток пропонує культурні маршрути від цифрових персонажів. І у додатку окремо по категоріям можна вибрати те, що цікавить користувача. Це пам'ятки архітектури, локації, ресторани. Тому це дуже такий корисний, я думаю, додаток, який буде корисний для наших туристів. Так, хочу також відмітити, що це такі основна робота, яка була проведена в 2020 році. Всі проєкти, які були започатковані в 2018, в 2019 році, всі, незважаючи на карантинні обмеження, вони продовжені. Протягом 2020 року ми таку проводили роботу, щоб і в 2021, і в 2022 ми змогли реалізовувати всі наші започатковані проєкти. І хочу, користуючись нагодою, подякувати всім структурним підрозділам Одеської міської ради, з якими ми співпрацюємо і реалізовуємо спільно проекти. Хочу подякувати дипломатичному корпусу, акредитованому в Одесі, представництву МЗС, ну і засобам масової інформації, які сприяють нашому міжнародному співробітництву. І висловлюю сподівання на подальшу нашу плідну співпрацю.
Дякую за увагу.